Вінницькі рятувальники ліквідували пожежу на трансформаторній підстанції під час спеціальних навчань. Представники ДСНС відпрацьовували механізм дії у надзвичайній ситуації. За легендою, на одному з енергооб'єктів сталося коротке замикання, в результаті якого загорілась трансформаторна підстанція. Вогнеборцям спільно з працівниками енергетичного об'єкта вдалося швидко ліквідувати загоряння. Як повідомили у відомстві, навчання проводили за умов максимально наближених до реальних. І рятувальники змогли ліквідувати пожежу протягом спеціально визначеного часу та впорались із поставленим завданням на оцінку «добре». За тактичним задумом горіла трансформаторна підстанція. Внаслідок розгерметизації відбулося загоряння мостила. Подавалися пінні стволи на ліквідацію даної ситуації. Також використовувалося новітнє обладнання, таке як плаваюча мотопомпа. Для того, щоб ознайомився особовий склад з даним ПТО. Особовий склад з даним навчанням справився на оцінку добре. Дякую.